Якщо відбувся факт травмування, зафіксувати цей факт, звернутися відповідно, викликати патрульних поліції на даний час, які повинні скласти протокол огляду місця події, зафіксувати цей факт, що людина впала саме в цьому місці, і причина падіння. Тобто, якщо це ожеледиться, то це ожеледиться, там засніжено чи щось інше. І в подальшому викликати швидку зрозуміло, тому що це ушкодження здоров'я, яка також огляне особу, зафіксує ті травми, які особа отримала, ну і доставить до лікувального закладу, якщо є така необхідність.